Туреччина ніколи не визнає анексію Криму. Про це вкотре заявили в Анкарі. Там зараз перебуває делегації Меджлісу та МВС України. Правоохоронці обох країн підписали меморандум про співпрацю, разом боротимуться з тероризмом. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков подякував турецькій стороні за безкомпромісну політику щодо Криму і підтримку кримських татар. В свою чергу його турецький колега Сулейман Сойлу підкреслив, Україна – суверенна держава з недоторканими кордонами, і Туреччина це поважає. К сожалению, Украина гигантский опыт борьбы с терроризмом за последние годы. И опыт, который имеет Национальная гвардия, полиция, пограничники те же. И мы этим опытом договорились поделиться с жандармерией турецкой. И договорились кое-какие совместные учения. То есть военно-техническое все, что мы договорились, я не скажу. Но мы имеем там прорывные разговоры, я думаю, что очень хорошо.